Так, десь заїхали, не знаю куди. Нова дорожка, давно я тут не був. Після того, як тут був буревій у тому году, то трошки помінялися дороги. Мотоцикл їде непогано, в принципі, четвертої тяги в нього повне хватає, як в обичному мотоциклі. Продовжуємо їхати далі. Ну куди ця дорога йде, і якщо це взагалі дорога, я не знаю. Зараз будемо перевіряти. Батарейка сідає, хоча перед цим я її заряджав. Ну нічого, зараз спробуємо. Скільки зніму, скільки вийде. А там дорога є?
приїхали. Щось случилось. Ми заглухли. Бензин ще є. І так, я вже вдома. Якраз заглух в мене мотоцикл і сіла батарейка. Прийшлося котити додому, мабуть, з кілометр. Нагрівся, розім'явся, ноги в бані. І з дитинства не катав мотоцикли додому таким способом. Пропала іскра. Я його диркав по дорозі, він не міг завестися. Не заводився. Ну, я зрозумів, що або іскри немає, або щось з карбюратором случилось, тому що він себе так повів якось странно. Вроді би як бензин кончився. Глипа, потім тупо клац і все. Ну, по дорозі нічого я йому не зробив, в мене ні одного ключа не було з собою, ніде нічого. Докотив першим ділом до свічки, немає іскри, ясно. Замінив першим ділом комутатор. Стояв такий, в мене поставив цей совик завідомо робочий. Немає іскри. Далі замінив я котушку. Стоїть у мене ось ця. Поставив я скутерну котушку, теж результату немає ніякого. І треба було з нього і починати, замінив я датчик. Стояв у мене ось цей датчик з 6-вольтового генератора. Це в мене тут і стоїть 6-вольтовий генератор. Поставив я такий самий і зняв до цього генератора, теж 6-вольтового. Перемичка. Я вже про неї казав. Замінив усе, свічки теж, я багато свічок понабирав. Оказалось, у мене автомобільних свічок толком, мотоциклетних свічок толком немає. Ось такі я понаходив. Це в мене з машини. АУ 17 ДВРМ, це з 16 клапанних. Російські хороші свічки. З машини я повитягував. На них мотоцикл себе отлично чувствує. Але одна проблема, коли закручуєш, навіть і поршень не б'є в головку, але різьба тут міліметрів 4-5 закипає нагором і виходить, коли викручуєш цю свічку, то портиться тоді різьба в головці. Вона і так там в мене не ахті, ну держи, а так взагалі буде капець. Значить, стояла ця свічка, я не знаю, чи камера це передасть, ну коротше вона згоріла. Я перший раз в житті таке бачу, щоб свічка згоріла. Ні, нема різкості. Ну, коротше, згоріла вона та і все. Контакт наружний розплавився гарно. І аж поплавився, я не зрозумів. Кераміка вряд ли, це більше всього, що метал, нагар, виходить, від верхнього контакту або й від нижнього, тому що нижній контакт, той, що посередині, теж підгорів. Так непогано. Потім дивимося, свічка пропускала. Я думаю, що за звук такий, вроді як десь пропускає, чи з-під головки, чи ще откудись, а воно ось де. Теж видно оце чорненькі п'ятна. Оце все пропускала свічка. Одне місце, два. І саме вище ось три. Ну це ні на що не впливає, але ну, все ж таки неприємно. Свічка це написано А11 УФА. Зараз виключимо світ, подивимося, може видно буде. Не видно. Ну, коротше, А11 УФА. Написано на ній 8.07. Тобто це якби пародія йде на російську свічку, але ціна її, що 10 років назад була, там щось 10 гривень чи 15, і зараз вона так само стоїть. Тобто я думаю, що це більше всього китайська свічка, і вона згоріла. По якій причині вона згоріла? Чи за те, що вона китайська, чи ще якась друга причина? Давайте пишемо в коментарі і коментуємо, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, случилося. Замінив я свічку, поставив я ось така свічка. Iridium. Пописано тут, значить, така вона разноцвітна у нас. Super Power. Ось такий шестигранник посередині з прорізю. Всередині ось ми бачимо такий контакт. Не бачимо. Ну, має різкості, що нічого не можу зробити. О, є. Тоненький контакт. Зазор я виставив, ну на глаз, примерно виставив десь, я думаю, 0,5 мм, може чуть більше.
Провірив, іскра є. Виключаємо світ. Я би ще зафіксувати камеру. Ну, мабуть, на камеру не видно, але я думаю, чуть звук, як вона лущить. Ну, це хорошо. Зараз будемо пробувати заводити, я ще після того не заводив. І все рішиться. Коротше, проблема така, що у мене на мотоциклах, на багатьох, вилітають датчики. Що таке, по якій причині, я не можу зрозуміти, чого вони вилітають. Тепер, виходить, треба з собою перше ключі під шестигранник возити на 6 і на 8. Отвертки треба возити з собою. Ну і датчики. Датчики треба, щоб були, або віддавати комусь перемотувати. Ну, тому що нові купляти це не варіант. У мене вже вони закінчуються, у мене там їх було штук 5. Я там деякі, ну вони тестером в принципі провіряються. Тестер я не зміг знайти, прибор шукав, немає ніде. Вони там провіряються тестером, значить, на продзвонку, просто на опір ставиться, на пищалку. Якщо він мертвий, повністю мертвий, то значить все. А так, по-моєму, там звук він создає або якісь цифри показує. Якщо цифр ніяких не показує, то значить приїхали. Ось такі діла. Так що в следующий раз, як буду їхати, зараз, мабуть, познімаю датчиків, пару штук візьму з собою, набор інструментів, ключі, такі самі прості. І буду возити з собою, тому що це не годиться. Перед цим я їздив 3 км від дому був, давав там життя йому. А якби в лісі, то що б я тоді робив? Такі справи. Зараз я спробую завести його і покажу, чи завівся він чи ні. Завівся він з другого разу. Перший раз він мене гарно боднув. Я думаю, по тій причині, що поки я його диркав, разів 50, мабуть, то туди закачало багато бензину і із-за того він мене буцнув. Хоча до цього він ні разу не бився. Ось бачите, який холостий ход. Болт закручений дуже багато. Ось видно, він просто закручений повністю. Заслонка піднята міліметра на 3. Чого так приходиться піднімати заслонку, я не розумію. Або це специфіка роботи така цього мотоцикла, або я не знаю. Знову ж таки, пишіть догадки в коментарі, хто що думає по цьому поводу. Тому що я навіть не знаю, що таке. Другий карбюратор я не ставив, тому що, як оказалось, що я підігнав його так, що другий карбюратор сюди не стає ніякий. Тобто цей у нас іде довший, іменно по довжині. І виходить, у нас, якщо я ставлю К65, то йде у нас зазор, який не можна убрати. Такі діла. А так що, слава Богу, причину знайшли. Шукаємо тачик, кидаємо всі ключі потрібні і можна буде далі кататися. Проблема рішена, слава Богу. Коментуємо, питаємо, інтересуємося. І додаємося в друзі і підписуємося на мій канал. Всім пока, до зв'язі. Якщо було інтересне кіно, можу в принципі ще зняти, акумулятор зарядити і десь ще поїхати покататися на природі.